Водій вантажівки заснув за кермом, його машина врізалася в рейсовий автобус «Дніпро-Зоря». Внаслідок цього постраждало 16 пасажирів, один з яких – дитина. Аварія сталася вранці 20 серпня під селом Обухівка. На кадрах видно, що автобус перевернувся від сильного поштовху вбік. Корпусом він збив бетонні стовпи. Їх рятувальники прибрали з проїжджої частини. Пасажири, що постраждали від ДТП, були направлені у різні лікарні. Про їх стан нічого не відомо. Нагадаємо, що це вже третя аварія за серпень, де учасником ДТП стає пасажирський автобус. Наприклад, 7-го числа на перехресті поблизу села Лобойківка зіткнувся рейсовий автобус і легковий автомобіль. Тоді транспортний засіб також перекинувся на бік, загинуло двоє людей.